Пане Сергію, про бої на Мар'їнському відтинку фронту. Розкажіть вашими очима, як поводить себе наш ворог, в якому він стані, що дозволяють їм сьогодні їх резерви і запаси, а що нам наші? Ну, так уже склалося, що їхні резерви і запаси, вони все ж таки є, і їх дуже багато, вони продовжують тиснути. Фактично, щодня вони випробовують сили оборони на міцність, і сьогодні, зокрема, на нашому напрямку, зокрема, хоча йде здебільшого там, так би мовити, війна за ті чи інші окопи, але все одно ми бачимо, що у ворога дуже багато ще резервів, які вони можуть підключати для того, щоб атакувати наші позиції. От тому, як кажуть, вони не зупиняються і продовжують там, так би мовити, перед виборчим президентським свій марафон. Угу. Я так розумію, найзапекліші бої на цьому відтинку – це все-таки Новомихайлівка. Так, Новомихайлівка. Перед цим була Старомихайлівка, зараз Новомихайлівка. Наскільки мені відомо, просто пекло зараз так само поблизу Первомайського. Це трошки північніше. Ну і, власне, цей відтинок фронту, він доволі таки гарячий. Як і всі інші, в принципі, тому що ворог, я ж кажу, активізувався дуже потужно і постійно налягає на наші позиції. З числа кого складається їхнє угруповання на цьому напрямку? Хто там є? Як і скрізь, і Шторм-Зет, і кадрові, і мотострілки-десант? Всі присутні? Ну, зокрема, на нашому напрямку там є і мотострілецький батальйон, на нашому напрямку – батальйон територіальної оборони ДНР, а ми пам'ятаємо, що ДНР... О, ополчення там є у вас, так зване. Це доволі такі мотивовані бійці, підготовлені непогано. На нашому напрямку штурмовий полк, чи штурмова бригада «П'ятнашка», це так само доволі такі мотивовані хлопці. Оплот, ми пам'ятаємо, що він пішов там десь із харківських підвалів ще з 2014 року. Власне, доволі такі штурмові підрозділи мотивовані, кадрово забезпечені, і тому вони постійно намагаються випробовувати наші так само сили, але поки тримаємо оборону, і я думаю, що дуже складно ворогу буде нащупати ці прогалини в обороні. Яку техніку зараз в умовах і погодні, в тому числі, які непрості на Донеччині, яку техніку застосовує ворог? Тому що військові, які доєднуються з різних відтинків, кажуть, ну є такий розліт подекуди там від Т-60 там, чи Т-55 до Т-90 прорив, потужні реби, велика кількість дронів різного типу БПЛА, ну тобто запаковані, так скажімо. На вашому відтинку, що вам говорить їхня номенклатура? Ну, я хочу сказати, що почати з того, що за кількістю снарядів вони все ж таки нас переважають. Я думаю, що на 10 їхніх пострілів буде 1-3 наших. Можливо, 3 наших постріли. Власне, в них дуже багато зараз ребів, дуже багато працюють скидами, дуже багато FPV-дронів. Тобто вони, хоча й Україна, можливо, пішла першою цією стежиною, але вони не відстають, і вони сьогодні так само прощупують. Якщо є напрямок і відтинок фронту, де немає там умовно українських ребів, ну там просто над головами дуже багато їхньої всього, як, знаєте, як комах, як мух над головою цих дронів. От тому, власне, вони дуже сильно активізувалися в цьому напрямку і, власне, вже, мабуть, нічим не поступаються Збройним силам України. Можливо, інколи подекуди навіть переважають. От. Проте ми так само, хочу сказати, що не даємо їм розслабитися, і наші хлопці так само працюють по їхнім позиціям, працюють по їхнім окопам. Сьогодні особисто бачив, як наша мінометка дуже влучно. Ми хоча й стріляємо там умовно три постріли, але вони дуже влучно. Всіма потрапляємо в потрібні цілі. Так, я вам скажу, що сьогодні прямо аж приємно було дивитися на ці кадри. Я думаю, вони все рано чи пізно з'являться в просторах інтернету.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, ми всі були шоковані тими кадрами, які свого часу побачили, що залишилось від Мар'їнки. Фактично, ну, руйнація 100%, повна, міста немає як такого. Знаємо про те, з яким запалом, скажімо, росіяни використовують, зокрема, і ті каби, свою авіацію, як гатять буквально, як тільки можуть, в яких масштабах. Що загалом на цьому відтинку? Те, що в Мар'їнці. От він такий руський мір, от він так виглядає. Це вони несуть скрізь, де ступає їхній чобіт. Ну, власне, вони звикли хизуватися, так би мовити, про захоплення тих чи інших населених пунктів. Але як таких населених пунктів, туди, куди входить цей так званий руський мір, їх уже не існує. Вони стирають до такої степені, що, власне, українським бійцям немає навіть стіни, за якою можна було б заховатися. Тобто, в принципі, нема чого обороняти, тому сили оборони час від часу ухвалюють такі рішення відступити з того чи іншого населеного пункту, якого просто вже не існує. От. І, власне, треба до цього нормально звикнути ставити. Ну, звикати до цього не треба, але ставитись до цього обов'язково треба адекватно і з розумінням того, що життя бійців наших, воно куди цінніше, ніж ті кілька квадратних метрів, які ці ж життя можуть завтра піти і звільнити. Тому, власне, вони знищують усе на своєму шляху, рапортують про ті чи інші, так би мовити, досягнення. Ну і, власне, оця передвиборча президентська їхня, оцей марафон, про який я сказав раніше. Я сподіваюся, що десь в кінці місяця їхній натиск уже буде слабішать. Водночас є такі, знаєте, погані передчуття, що Путін після повторного і спроби легалізації себе як президента зможе піти взагалі ва-банк, оголосивши, не знаю, мобілізацію всієї Росії, і тоді нашій країні доведеться знову ж таки іще раз всі разом об'єднуватися і давати здачі Російській Федерації, тому що буде складно. Ми маємо всі розуміти, що нам протистоїть ворог за всіма показниками більший, можливо, навіть сильніший. Тому якраз десь в інтелекті, десь в мудрості, десь в технологічних проривах в цьому потрібно шукати розв'язок у цій війні і для української перемоги. Мені здається, ваша позиція надозначна, у вас все написано, ніяких перемовин. Ніяких перемовин, тому що, знаєте, от мені товариші, буквально вчора перед сном дивився кілька відео, вони скинули про те, що в інформаційний простір України вкидають якраз тему перемовин, що вроді би як можна про щось домовлятися, але всі ми розуміємо, що сьогодні позиція нашої держави не наскільки сильна, наскільки вона може бути. Тому я вважаю, що ніяких перемовин на цьому етапі війни не може бути. Хоча ми платимо страшну ціну, але повірте, якщо ми заморожимо цей конфлікт, цей наступ росіян на цьому етапі, це означає, що завтра вони прийдуть, будучи ще більш підготовленішими, будучи ще сильнішими. От, і тому я думаю, що ніяких перемовин сьогодні взагалі не може бути.